Суцільне бездоріжжя. Так коротко можна охарактеризувати напрямок, що веде з Хуського району до Іршавського. Дорогою його назвати складно, бо тут яма на ямі розміром. Вибоїн, як після бою. Жахливий стан дорожнього покриття не один рік дошкуляє водіям, та й місцеві далеко не у захваті. Автівки тут у прямому сенсі перекочуються, а не їдуть. Ну, а це ужасно. Ну, я вже далі вже казати не можу. І це не то, що дорога, і це яма на ямі. Ну, той машина, як іде, то так іде. Колишується, з бока на бік перевертається. А це як ідуть грузові машини. Ну, то ужас. Ну, то є, легкова йде від одного краю до другого. Як треба обходитися машинам, та одна мусить ставати, бо друга не годна прийти із-за ями. Ну, у нас така дорога. Ну, якщо нам треба дорогу. Місцями ситуація не надто критична. Об'їхатись можна, щоправда, легковикам. Вантажним автомобілям уже ні. Дорожнє полотно вкрай потребує ремонту, причому капітального, а не банального латання ям. До слова, центральна дорога у Липецькій Поляні державного значення і сполучає вона аж три райони області. В обласній державній адміністрації обіцяють відремонтувати дорожнє покриття у 2017 році. Принаймні, про це заявив і Геннадій Москаль. Районна влада підтвердила, що ремонт дороги у Липецькій Поляні особисто на контролі в очільника Закарпаття. Дорога має бути відремонтована. Суму точно я вам не скажу.